Вітаємо в Подільській панорамі. У студії Олена Кеміняш і Ольга Рибак. Останній день робочого тижня додав наступних тем. Помирилися. Учасники молочного страйку у Білогір'ї підписали мирову угоду. Під цілодобовим наглядом у Новоушицькому районі виставили додаткові карантинні пости через африканку. До влади через металевий турнікет. В обласному будинку рад посилили пропускний режим. Ще одного архітектора спіймали на хабарі. Цього разу головного інспектора ДАБІ із Кам'янця-Подільського. Посадовець вимагав та отримав від одного із підприємців області $1000. Як повідомляють у прес-службі обласної прокуратури, інспектора спіймали на гарячому. Наразі тривають слідчі дії та вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. Нагадаю, за цей тиждень в області це вже другий посадовець, який погорів на хабарі. 9 листопада затримали одного із керівників управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради. У центрі Хмельницького двоє молодиків влаштували стрілянину. Сталося це увечір на п'ятницю на Проскурівській. Спочатку перехожі почули звуки, схожі на постріли, а вже потім побачили хлопців зі зброєю. За словами очевидців, вони випускали набої просто по людях навмання. На виклик приїхали патрульні. Вони одразу затримали двох хмельницьких стрілків, одному із них 25 років, іншому 29. Молодики були п'яні. Пневматичний пістолет, з якого стріляли по перехожих, вилучили. Однак підтвердження, що захмелілі стріляли і справді, не знайшли. По прибуттю на місці нам заявник повідомив, що громадяни стріляють. Після затримання даних осіб ніхто не зміг дати пояснення щодо того, що справді здійснювалася стрільба. Тобто зброю ми виявили на місці, виявили магазин, саме у громадянина був в руці він під час затримання. Але пояснень щодо того, що здійснювала стрільба, ніхто не надав. Тобто зараз з'ясовуються обставини, ще опитуються особи, можливо, хтось бачив стрільбу, але поки що такої інформації немає. Під час огляду, окрім зброї, правоохоронці виявили ще й речовину, схожу на наркотики. Наразі докази відправили на експертизу. В іншого громадянина було виявлено речовину рослинного походження, яка була схожа зовні на наркотики, а саме кінабіс. Даних громадян було затримано, зараз проводиться досудове розслідування, було відкрито кримінальне провадження щодо одного з них, а саме зберігання наркотичних речовин. Поки що проводиться експертиза щодо наявності складу злочину, тобто у зв'язку з тим, що невідомо, яка саме маса речовини наркотичної, якщо там більше, ніж допустима норма, це буде кримінальна відповідальність, якщо менше, то адміністративна. У Хмельницькій облдержадміністрації посилили пропускний режим. Відтепер, аби потрапити у владні кабінети, необхідно пройти не лише Нацгвардію, а й металевий турнікет. Таке нововведення стосується усіх – звичайних відвідувачів, працівників самої установи та представників ЗМІ. Чи справді владні кабінети стали недоступні для подолян, дізнавалася Надія Драганчук. Пост, металевий турнікет та нацгвардійці. Тепер усім, хто хоче поговорити з владою, доведеться пройти посилений контроль. Пропускний пункт в обласному будинку рад запрацював 10 листопада. Посилити заходи безпеки в усіх адміністративних будівлях рекомендувало обласне управління Служби безпеки України. Для Хмельницької області було встановлено синій, що означає потенційний рівень терористичної загрози. А враховуючи це, було рекомендовано управлінням Служби безпеки Хмельницької області посилити заходи безпеки, а також рівень антитерористичного та протидиверсійного захисту особливо важливих об'єктів, до яких, зокрема, належать будівлі органів державної влади та управління. Аби потрапити в адміністративну будівлю, необхідно мати при собі документ, який посвідчує особу. А ще нацгвардійці, які чергують на пропускному пункті, мають право перевіряти речі відвідувачів. Це лише в тому випадку, якщо візитери здалися їм підозрілими. Разом з тим запевняють, така посилена увага не стане на заваді спілкуванню подолян з чиновниками. Заходить відвідувач, наприклад, тут потрібно йому до когось прийти. Він або пред'явить документ, за відсутності ми можемо провести просто людину до відповідної посадової особи. Якщо людина приходить, наприклад, там в нетверезому стані, не в адекваті, неадекватно себе веде, звісно, що я його не запущу сюди, тому що це вже є порушення адміністративного кодексу України. Та громадськість проти таких нововведень, бо вважають пропускний режим з турнікетами порушенням майданівських принципів та свобод.
таким чином перекривається доступ, вільний доступ громадян до майна територіальної громади раз і представницького органу два. Це по-перше. Оскільки всі ми стояли на Майдані і говорили за відкритість. Ми чудово пам'ятаємо, коли події зайшла фракція Верховної Ради у 2012 році, перше, що зробили, це зняли на площі Свободи, зняли паркани, які оточували обласну раду. Зараз ми бачимо просто неприпустимий факт. Отож, питання щодо необхідності пропускного пункту обговорять вже на наступній сесії обласної ради. Помирилися. Учасники молочного страйку у Білогір'ї підписали мирову угоду. Згідно із нею, молокозавод має віддати усі борги за здану сировину. Крайній термін – початок грудня 2017-го. Усю суму заборгованості, а це більше 5,5 мільйонів гривень, підприємство віддаватиме частинами. Зокрема, товариство з обмеженою відповідальністю «Подільський господар» молокозавод щотижня виплачуватиме транш у розмірі 56 тисяч гривень. Таке рішення господарського суду Хмельницької області. Окрім подільського господаря, суд виніс ще дві ухвали на користь першого національного виробничого кооперативу з Шепетівки та першого національного аграрного кооперативу з Хмельницького. Їм молокозавод теж віддаватиме борги поступово. Нагадаю, що акції протесту у Білогір'ї розпочалися у вересні. Завод заблокували представники вище згаданих підприємств здавачів молочної сировини та селян, з якими завод несвоєчасно розрахувався. Продовжуємо. Новоушицький район під цілодобовим наглядом. Там через спалах африканки діє постійний пропускний режим. У радіусі 20 кілометрів перевіряють увесь транспорт, що перевозить худобу та продукти тваринного походження. Окрім того, у районі розгорнули додаткові санітарні пости з дезбар'єрами. Нових випадків захворювання не виявили, а от кількість санітарних пустів у районі таки збільшили. Бо єдиний спосіб вберегти тварин – карантин та закритий режим утримання. Тепер у Новоушицькому районі діє вже 5 таких пустів. За безпекою стежать поліцейські, рятувальники та ветеринари. В зоні захисту працюють спеціалісти, обходять двори господарства, беруть на облік наявне поголів'я свиней, клінічний огляд, термометрія, виявляючи, чи не було загибелі, чи немає захворювання – і моніторять дану ситуацію в зоні. Це буде все відбуватися на протязі 7 днів. Якщо повторних випадків немає, то поголів'я, яке в зоні захисту виявлене, буде піддане забою. Обов'язково піддане забою. Пильнують не тільки худобу, а й автівки, бо без відповідних документів перевозити тварин та продукцію тваринного походження зась. А ще в області прискіпливіше почали перевіряти свинину для продажу. На ринках Хмельниччини щоденно проводять лабораторні експертизи. Проте, наголошують у Держпродспоживслужбі, проблемою залишаються стихійні ринки. Там контролювати купівлю-продаж м'яса значно складніше. На ринках функціонують лабораторії ветсанекспертизи, які в обов'язковому порядку проводять ветеринарно-санітарну експертизу м'ясотуш. А тварини надходять з супровідними ветеринарними документами. Без супровідних ветеринарних документів тварини до продажу м'ясотуші не допускаються. Загалом Новоушицький район став третім в області, де зафіксували захворювання на африканську чуму свиней. Перший спалах африканки був у травні у Дунаєвецькому районі. Минулого місяця хворіли свині у Летичеві. Досі ж про екзотичний та небезпечний вірус, що косить свійських тварин, на Хмельниччині не згадували ціле десятиліття. Ви дивитесь подільську панораму і далі такі теми. Хмельницькі дизайнери підкорюють світ або про шлях до визнання. Співоча асамблея тріумфальним виступом розпочався у Хмельницькому фестиваль хорової музики. Зима на порозі. На вихідні прогнозують сильний вітер, по коліна снігу і слизькі дороги. Хмельницькі дизайнери підкорюють світ. У категорії «Архітектура» українці вибороли 5 нагород. 3 з них привезли додому хмельницькі розробники з престижного міжнародного конкурсу, що відбувся у Лондоні. The European Property Awards ось уже 25 років надає авторитетний статус фахівцям в галузі нерухомості з усього світу. Нагороди тут отримують у номінаціях «Архітектура», «Дизайн інтер'єру», «Агентство нерухомості» та «Девелопмент». Цьогоріч Україна вперше потрапила до переліку країн-учасниць і одразу отримала визнання.
Знайомтеся, Сергій Міль, Дмитро Афанасьєв та Сергій Шахрай – дизайнери із Хмельницького. Саме вони – одні з тих, хто наприкінці жовтня на міжнародному конкурсі «The European Property Awards» здобули для України визнання світової спільноти та 70 незалежних експертів в галузі архітектури та дизайну. Конкурс заключається в тому, щоб виділити найкращих виконавців з кожної країни. Чотири категорії – це насамперед архітектура, потім девелопмент, потім real estate, продажа нерухомості і дизайн безпосередньо. Сергій – засновник та керівник дизайн-студії, з гордістю показує нагороди. За одну із своїх робіт розробники отримали одразу 5 зірок – максимальну оцінку у конкурсі. Ця премія, вона визначає тільки статус, тобто це просто визнання і все. Ну, і що далі з цим робити, це вже залежить тільки виключно від нас. А степінь відповідальності надзвичайно велика, тому що от ми вже зараз під прицілом, під лупою, і падати якось вниз вже взагалі немає можливості. Сергій каже, головне у їхній роботі – це ставитись відповідально до того, що робиш. Якщо стоїть задача зробити якусь там неповторну річ, якщо вона комусь потрібна, то ми це робимо. Це зараз виключно ми займаємося тим, що нам подобається. За проекти, які не вписуються в нас, в нашу парадігму створювати інноваційні речі, тому що ми живемо в новому світі, в світі інноваційних технологій і так далі. Робити там реплікари, реконструкції старих будівель, там класицизм і так далі, ніколи не буде. Це дуже відповідально і потрібно пропрацювати всі схеми можливі і затвердити їх. Ми відповідаємо результат, ми робимо те, що подобається нам, а не те, що подобається іншим. Зараз у нас створився тандем з замовниками, які розуміють, що зараз актуально в світі, і ми намагаємося робити такі проекти, і що саме це поєднання допомагає нам робити такі проекти, які визнають в світі. Із хмельницькими забудовниками у дизайн-студії не співпрацюють, роблять проекти для Львова та інших великих міст, хоч і сподіваються, з часом така ситуація зміниться. В Хмельницькому склалася така ситуація, що ми з цього ринку вийшли через неспроможність наших забудовників відтворювати ті ідеї, які ми генеруємо. Тобто, якщо буду зараз називати всі об'єкти, які ми створили, і показати, як вони побудовані, тобто мені соромно за це просто говорити, що це я робив. Потрібно створити якісний продукт, а не робити на свій смак, скажімо, підтакати замовникам, які, власне, його і не мають. А ще дизайнери запевняють, їхня робота неможлива без постійного навчання та вдосконалення. Та вкотре повторюють, секрет успіху – любити те, що робиш. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Тріумфальним виступом жіночого хору Київського інституту музики імені Глієра розпочався четвертий відкритий фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Виступ всесвітньо відомого колективу «Глядацька зала» обласної філармонії вітала оплесками. Органна зала Хмельницької обласної філармонії була переповнена. Глядачі розташувались навіть на балконі. Школу хорового співу презентував жіночий хор Київського інституту музики імені Глієра під керівництвом художнього керівника і диригента, заслуженого діяча мистецтв України Галини Горбатенко. Потрясаючий колектив, ми чуємо, бачимо їхній спів, їхнє співзвуччя, їхні тимбральні злиття, тобто фантастичний спів. Дуже радий, що мені вдалося показати найкращий, на мою думку, студентський колектив. Ну і для нашого міста це теж є знакова подія, тому що наш фестиваль увібрав цього року в себе найкращі, найпотужніші хорові колективи України, як студентські, так і професійні. Колектив має багато творчу біографію, презентує вітчизняне хорове мистецтво в Україні та за її межами. До його репертуару входять кращі твори світової хорової музики – від епохи Відродження, класики, романтизму до обробок українських народних пісень. Глядач чудовий. Мені дуже подобається, як сприймають твори. І так, знаєте, краєм глазу бачу молодь. Да? І те, що молодь – це ж, мабуть, студенти, так? І вони сприймають дуже жваво. Особливо музику, яку я також цінюю, таку сучасну, знаєте, цікаві обробки європейської музики і так далі. З цікавістю, то мені це дуже приємно. В маленькому містечку, відносно Києва, це невелике містечко. Я думаю, що це просто таке, знаєте, событие, яке просто браво.
Глядачів переповнювали емоції. Після кожного виступу лунали гучні оплески і крики «Браво!». Цей хор – це високе мистецтво показує сьогодні. І репертуар такий різноманітний, і класика, і народність. Професіоналізм, як вони повністю душею співають. Це мені найбільше сподобалось в хоресті. Завжди і було, і так буде, що хоровий спів – це душа України. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний зі співочої асамблеї для інформаційного випуску. У Хмельницькому випустили «Фронтовий кобзар». Книжечка у кишеньковому форматі надихатиме бійців АТО. У ній вибрані поезії Тараса Шевченка. Окрім того, «Фронтовий кобзар» містить підписи і побажання дітей українським військовим. Світ побачили вже тисячі примірників видання. Уже в ці вихідні Хмельниччину може засипати снігом. На Західну Україну насувається активний циклон, який спричинить різке погіршення погодних умов. Синоптики прогнозують похолодання, сильні снігопади та ожеледицю. Рятувальники вже переведені в посилений режим служби, в області готуються до розгортання пунктів обігріву, а подолянам радять бути обережними і відмінити далекі поїздки. Південний циклон з Балканського півострова несе в Україну справжню зиму. Пориви вітру, снігопади, мокрий сніг та ожеледиця. Саме така погода очікується на Хмельниччині уже найближчого вікенду. Очікуються сильні снігопади та хуртовини. Снігові замети, утворення снігового покриву висотою від 15 до 25 сантиметрів. Налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться, посилення вітру від 15 до 25 метрів за секунду. Рятувальники вже переведені в посилений режим несення служби. Перше, що радять подолянам – утриматися від далеких поїздок на автомобілях і пересісти на залізничний транспорт. Якщо ж їхати треба обов'язково, обирайте дороги державного значення. Їх розчищають у першу чергу. Під час поїздки на автотранспорті в жодному разі не виїжджати наодинці. Необхідно забезпечити повний бак пального в автомобілі, зарядний пристрій для мобільного телефону, мати з собою трос, лопату, запас теплих речей, їжі та води, а також засоби проти ковзання на колесах. Рятувальники зараз готують до роботи пункти обігріву. Якщо буде потреба, їх розгорнуть на автотрасах, щоб водії могли зігрітися і перечекати негоду. Мінусова температура повітря на Хмельниччині триватиме увесь наступний тиждень, але снігу з понеділка метеорологи не прогнозують. Вікторія Паламар для інформаційного випуску. Подільська панорама добігла кінця. Нехай циклон не стане на заваді. Гарних вихідних! Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.